19-річний Владислав відпочивав з друзями у гуртожитку номер 2. Прийшов на день народження до знайомих. Вирішив відпочити на підвіконні кухні, звідти впав. Події того вечора пригадує товариш Владислава, 18-річний Микола Грибонос. Ми розпили пляшку горілки, потім я пішов до туалету і вже коли повернувся, тут стояв Олександр Лін. Він сказав, що якийсь хлопець викинувся. Ну, я одразу не зрозумів, який хлопець, підбіг до вікна, дивлюся і бачу силует в білій кофті і одразу зрозумів, що це він. Владислав прописний в гуртожитку номер 1. Потрапив до гуртожитку номер 2, бо мав перепустку. Ребята прийшли вечором около 11 часов. Хлопці прийшли ввечері, близько 11 години. Відразу спочатку, коли вони заходили, не було видно, що вони в стані алкогольного сп'яніння. Це вже з'ясувалось потім, коли ми спілкувалися з його товаришем. Вони прийшли до дівчат в кімнату привітати їх. Там була, швидше за все, ще добавка. Там була ще, скоріше всього, добавка. Чи був хлопець у стані алкогольного сп'яніння, покаже експертиза. Ми зможемо це сказати лише через 5 днів, коли буде отриманий результат токсикологічної експертизи, яка проводиться в наркологічному диспансері Новолодарського. Хлопець знаходиться в реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. При обстеженні у хворого було діагностовано травма грудної порожнини, травма ребер, 5 ребер в нього зламані. Також була діагностована травма середостиння, серця, забій серця та закрита черепна мозкова травма. Сьогодні він проходить обстеження на комп'ютерній томографії. Це шийний відділ хребта, поперековий відділ хребта і грудної порожнини. Комп'ютерно-томографічне сканування. Після чого ми зможемо відкоригувати лікування та бути впевнені в його одужанні. Хлопець навчається на другому курсі аграрного університету на спеціальності агротехнології. Як відреагувало керівництво закладу, розповів перший проректор університету Дмитро Бабенко. Ми з самого початку визвали батьків, його батьків, які приїхали на Снігурівському району, і другий, його колега, його студент групи А2 Грибонос, ми теж визвали батьків по цьому приводу, для того, щоб вони теж про якимось чином впливали на цей процес. Батьки про це знають, я спілкувався особисто з ним, він писав мені пояснення. Такий випадок мав місце. Ми здійснюємо чергування викладачів у студентських гуртожитках. Бачите, випадок є випадок. Звичайно, що ми зробили? Ми провели нараду відповідним чином з цього приводу. Ще раз проінструктували студентів по їх поведінці в студентських гуртожитках, особливо звернули увагу про їхні поведінці під час канікул. Поліція не вбачає криміналу в обставинах справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.